Oczyma Kultury. Життя Тараса Шевченка – велінням долі, розподілене на чотири радикально відмінні періоди. Спершу – неволя кріпацтва, майже чудодійно закінчена викупленням із ярма. Згодом – 10 років свободи, натхненної творчості і слави, але обірваних арештом, а тоді – довголітнє заслання. І нарешті – знову кілька років на волі, невблаганно вкорочених ранньою смертю. Майже уся поетична творчість Шевченка написана в двох періодах свободи, розділених порожнечою заслання, принизливою солдатчиною і забороною писати і малювати. І не дивно, що той тривалий період вимушеного мовчання мав глибокий вплив на душевний стан і світогляд нашого національного поета. Шевченко періоду до заслання і Шевченко після заслання – це два різні поети. Бо хоча він і залишається собою, і в його творах завжди відчутний його неповторний поетичний голос, та після заслання радикально міняється не лише тематика його творів, але також і мова, стилістика і засоби вираження. Шевченко – широковідомий читацькому заголові, Шевченко – національний поет і пророк – це Шевченко періоду перед засланням. Це поет народної поетичної стихії та українських історичних і соціальних тем. Це поет мітотворець козацької слави і української історичної пам'яті, як приміром у поемі «Гайдамаки». Це борець словом проти кріпацтва та несправедливості, проти царського деспотизму і поневолення не тільки українського народу, але й інших народів імперії. Приміром, у поемі «Кавказ», засуджуючи російський імперіалізм, він передбачив геноцид черкеського народу. Шевченко того періоду – це також візіонер-романтик, який прагне збагнути таємні метафізичні джерела історичної долі України, як у містерії «Великий Льох». Це національний пророк, що пише послання мертвим, живим і ненародженим землякам. Одним словом, це той Шевченко, якого українці величають на щорічних святкуваннях. А проте, чимало видатних знавців поезії Тараса Шевченка вважають, що не той перший хрестоматійний період його творчості є його найвагомішим вкладом в українську і світову поезію. Ні, не романтичне вивершення фольклорної поетики і не націотворча поезія з візією минулого і майбутнього України. Приміром, Юрій Шевельов вважав, що найважливішою частиною спадщини Шевченка є останній період його творчості, коли поет найтонше виразив своє уявлення про світ і місце людини в ньому. Це Шевченко – поет універсальних правд, а також майстер експерименту з мовою, поетичним образом і стилем. Останньою поемою Шевченка перед його арештом 1847 року була «Москалева криниця». Із другої редакції цієї поеми Шевченко почав новий період творчості 10 років пізніше. І кожному, хто хоче збагнути, які глибини і виміри підтекстів містить у собі поезія нашого національного поета, рекомендую книжку Леоніда Плюща «Екзот» Тараса Шевченка, яка присвячена аналізі двох варіантів цієї поеми і філософських вимірів її змісту. Але пізній період творчості Шевченка по-справжньому починається поемою «Неофіти» і знаходить вивершення у поемі «Марія», яку Іван Франко назвав «найкращою перлою в нашій поезії». З погляду майстерності, твори Шевченка того часу являють вершини його творчих досягнень. Це виявляється також на рівні мови і стилю, на якому Шевченко віртуозно поєднує ніби неможливі для поєднання крайнощі. Високий пафос біблійної мови, базованої на церковнослов'янізмах, і просторіччя, а навіть вульгаризми, неможливі в такому контексті для поета з менш досконалим володінням поетичною мовою. А у сфері змісту
філософських ідей і поетичних образів твори цього останнього періоду, відходячи від соціальних і побутових тем, представляють глибокі роздуми Шевченка про сенс людської долі і взаємини індивіда зі світом, історією, Богом. В цих віршах Шевченко кристалізує своє ставлення до одної з ключових, якщо не найголовнішої теми його поезії – релігійних медитацій про взаємнення людини з божественним виміром буття. Теми дуже контроверсійної в його поезії, повної протиріч і парадоксів. Однак у неофітах Марії і подражаннях псальмам ці протиріччя знаходять роз'яснення і дивний рівень гармонії. А справа в тому, що Шевченкове розуміння Бога не містичне, а глибоко людяне і заземлене. Для нього головним аспектом Бога є Бог антропоцентричний, Бог-людина, Христос, а теж його матір, пренепорочність якої ніяк не применшена тим, що в поемі Шевченка вона не постає в канонічній іпостасі діви. Богоборство Шевченка, заперечення офіційної церкви, а насамперед казенного російського православ'я, знаходило противагу в його особистій глибокій релігійності. Віддаленому візантійському Савоофові він представляє Христа як утілення любові, самовіддану і трагічну Марію та Бога природних народних вірувань. Щоби глибше збагнути це, я раджу вам, окрім перечитування віршів Шевченка, почитати ще й роздуми вдумливих інтерпретаторів Дмитра Чижевського, Григорія Грабовича, Леоніда Плюща, Юрія Шевельова, Івана Дзюби. І варто пам'ятати, що в поезії останніх років Шевченко далеко відходить від фольклорної поетики, яка зробила його популярним у ранніх 1840-х роках, і яка згодом породила когорти його імітаторів і епігонів. Ба, на думку Шевельова, стиль останніх віршів Шевченка, таких як початок поеми «Неофіти», це перші паростки модерністичної поетики експресіонізму. В малярстві подібних ефектів досягнув чи не центральний маляр в українському мистецтві 19 століття Микола Ге, великий поклонник таланту Шевченка. Але про Миколу Ге уже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture.